Отже, дорогі друзі, ми збираємо кошти на тепловізор для нашої колеги Юлії Овсянніковій, яка зараз захищає нашу країну від російських загарбників. І в цій благородній справі на аукціоні перемогло видавництво «Саміт Книга», і я з радістю вручаю цього гусака чарівного Джонсона, який з любов'ю ставиться до України, і майстриня з любов'ю його виготовила, а ми передаємо його з любов'ю панові Степуріну. Дякую. У нас двойна радость. Ми приймаємо цього гусака і розуміємо, що средства з аукціону йдуть в підтримку нашого великого друга, журналіста «Укрінформа», а сам гусак, повірте, уйде в дуже хороші люди в Європу тим, хто нам сьогодні допомагає, а в частності приймає наших дітей в італійських лагерях для відпочинку і відновлення сил. Огромне спасибо «Укрінформу» за ваші добрі діла. Вам дякую за підтримку.